Євросоюз бореться за рівність в оплаті праці, щоб усі робочі від Болгарії до Люксембургу отримували достатньо грошей для життя. Брюссель готує юридичні гарантії. Мінімальна заробітна плата потрібна. Від часів глобальної фінансової кризи ті, хто заробляв найменше, постраждали найбільше, адже не скористалися перевагами економічного зростання. Із огляду на це Єврокомісія представила довгоочікувану директиву обов'язково до виконання всіма національними урядами країн-членів ЄС. Відтепер кожна країна повинна надавати детальні свідчення щодо власного ВВП, вартості життя і цін на нерухомість, а потім на підставі цих даних встановлювати мінімальну ставку по зарплаті. Проти ініціативи виступили Данія та Швеція, адже переконані, регулювати трудові відносини юрисдикція окремих урядів, а не політиків найвищого рівня. Так у Стокгольмі вважають, уникати страйків допомагає на система переговорів. Профспілки та роботодавці укладають колективні договори щороку, що два роки, і усі цим задоволені. Це найкращий шлях для нас, а директиви нам не потрібні. Натомість інші країни постанову Брюсселя зустріли з радістю. Мовляв, це обмежить роботодавців, які воліють диктувати власні умови праці і оплати. В усьому Євросоюзі люди працюють однаково сумлінно. Та чомусь у Західній Європі трудові права захищені краще, ніж у східній. Приміром, у Німеччині, чи де інде на півночі, є права на колективні переговори, І зарплати там вищі, бо люди можуть торгуватися. Та чи запрацює директива, невідомо, адже для набуття нею чинності необхідні ухвали кожної країни. У профспілках сподіваються, це відбудеться. До того ж, швидко наголошують, цей правовий інструмент стане головним методом боротьби з трудовим рабством. Я сама колись працювала за мінімальну зарплату. Це важко. І зараз важливо, щоб директиву не відхилили ті, кому вигідні нинішні варіанти з трудовою експлуатацією. Багатьом хотілося б зберегти дешеву робочу силу, але це неправильно. Пандемічні реалії показали: ті, хто бореться з коронавірусом на передовій, отримують менше. За цих умов, директива Брюсселя може змусити інших із більшою повагою ставитися до робітників і чітко провести межу. нижче ще якої оплата праці опускатися, не зможе.